На Херсонщині досі розбирають завали після ранкового російського обстрілу крилатими авіабомбами. На Борислав скинули 4 боєприпаси. Вже відомо про 2 загиблих. Більше деталей розпитаємо в нашої кореспондентки Валентини Федорчук. Вона зараз на зв'язку зі студією. А Валю, вітаю тебе. Яка зараз ситуація в Херсоні і області? І що із наслідками цього жахливого ранкового обстрілу? Так, вітаю, Катя. Ну, дійсно, зранку авіація російська атакувала Борислав. 4 каби просто скинули на місто. Влучання було у будівлю ЖЕКу, і також один з кабів влучив у житловий будинок, який зруйнував повністю. Наразі відомо, на жаль, про 2 загиблих. В момент ворожого удару вони знаходилися в приміщенні ЖЕКу. Це було подружжя, яке прийшло оформлювати допомогу на виплату внаслідок пошкодження їх власного будинку. І також ще 2 людей поранені. 55-річний чоловік знаходиться у вкрай важкому стані. У нього ушкодження, перелом плеча, поранення грудної клітки та живота. І також до лікарні вже доставили 59-річну жінку з травмами спини та ніг. Ось що нам розповіли у Херсонській обласній адміністрації. На Борислав було скинуто 4 керовані авіабомби, внаслідок чого зруйнований один із ЖЕКів, приміщення ЖЕКу. Там знаходились люди. Вже зараз під завалів дістали 2 тіла. Чоловік і жінка 70-го та 73-го року народження, подружжя. І ще 2 людей отримали поранення. Продовжується рятувальна операція. За минулу добу противник випустив 497 снарядів. І 23 з них прийшлися по Херсону, стріляли просто з усього наявного озброєння, з мінометів, з кабів, з градів, били просто по житловим кварталам, поцілили в будівлі медичного навчального закладів, також церкву і заводи в Херсоні. Вочевидь, росіяни чомусь саме це вважають якимись дуже важливими військовими стратегічними об'єктами. Саме тому б'ють по мирним людям. І, на жаль, внаслідок цих обстрілів 2 людей загинули і 11 зазнали поранень. Також вночі через обстріл виникло 3 пожежі, одна з них в Херсоні і Комошанах. Горіли приватні будинки. І рятувальникам декілька разів доводилося зупиняти і поновлювати свою роботу через ймовірні обстріли, тому що, на жаль, працівники ДСНС також є такою собі червоною тряпкою для окупантів. Зараз в останню годину лунала тривога в Херсоні і ймовірний був авіаційний обстріл. Телеграм-канали повідомляють про чергові вибухи в Бориславському районі. Але будемо сподіватися, що обійдеться без жертв та загиблих. Ну, от така от нині ситуація в місті та області. Дякую дуже тобі, Валю. Тримайся. Валентина Федорчук, наша кореспондентка з Херсону, розповідала нам про поточну ситуацію в місті і про наслідки ранкового удару, коли росіяни скинули 4 керовані авіабомби на Борислав. Донеччина. Тут 2 мешканців напередодні росіяни вбили. Поліцейські задокументували на території регіону минулої доби 21 ворожу атаку. За даними правоохоронців, загарбники били з авіації, градів, ураганів, артилерії. Під ворожий вогонь потрапили жителі 8 населених пунктів. Зокрема, з артилерії російські війська накрили Зарічне. Вбили там 2 людей, 33-річного чоловіка і його матір. На Турецьку загарбники скинули керовану авіабомбу ФАБ-250. Пошкоджень зазнали приватний будинок та автомобіль. В Новоселівці перший через обстріли понівечено щонайменше 5 приватних будинків, господарча споруда, трактор та лінія електропередач. Зранку окупанти гатили по Куп'янську на Харківщині. Зайнялась господарча споруда. Чільник обласної військової адміністрації Олег Синігубов зазначає, що постраждалих там немає. Напередодні в Козачій Лопані обстрілом понівечена інфраструктура. Ворожа авіація цілила по селі Чернещина. Пожежі спалахнули біля сіл Голубівка, Благодатівка, Синельникове та Курилівка. Вантажівка наїхала на вибухівку під час польових робіт біля Андріївки. Пораненого водія шпиталізовано. 140 разів росіяни вдарили по Запорізькій області минулої доби. Били з артилерії. Під прицілом були Левадне, Кам'янське, П'ятихатки. Повідомляє про це влада області. Атакували окупанти безпілотниками Гуляйполе, Новоданилівку і Новодарівку. 5 разів були авіаудари по Оріховому та Малій Токмачці. Працювали реактивні системи залпового вогню. Були під обстрілами Новоданилівка, Роботина і Полтавка. Без постраждалих, на щастя, поліцейські зафіксували 17 повідомлень.
повідомлень про руйнування об'єктів житлової інфраструктури, потрощені дахи осель, знесено стіни. Один ворожий безпілотник збили вночі в небі над Дніпропетровщиною. Уламки впали в Кривому Розі, там спалахнула пожежа на підприємстві. За даними тамтешньої обласної військової адміністрації, минулось без постраждалих. Крім того, вночі загарбники двічі обстріляли Нікопольський район. З артилерії били по Покровській і Мирівській громадах. Пошкодили аграрне підприємство, лінію електропередач. Через обстріли спалахнули дві пожежі. Рятувальники їх загасили. На ранок ворог ударив з авіації по населених пунктах Ольгівка, Львове та Береслав на Херсонщині. В останньому одна авіабомба знищила житловий будинок, інша поцілила в житлово-експлуатаційну контору. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, від травм загинули двоє людей. Вони перебували у приміщенні, коли росіяни вдарили по будівлі. Ще троє жителів постраждали. Там жодних військових цілей поруч не було. Не було поруч об'єктів критичної інфраструктури, енергосистеми. Тобто це просто житлова забудова, це ЖЕК, який обслуговував житлову забудову, а це виключно цивільна інфраструктура. І ворог знав про це. Тобто це свідомий акт тероризму. Двічі окупанти обстріляли вночі Херсон та Антонівку. За даними голови міської військової адміністрації, на обласний центр загарбники скинули дві керовані авіабомби і пошкодили будівлю навчального закладу. Минулої доби через російські атаки в регіоні загинули дві людини, 11 були поранені. Загалом окупанти випустили по жителях Херсонщини майже 500 снарядів. Били по житлових кварталах, поцілили по церкві, одному медичному та кількох навчальних закладах. Також по об'єкту критичної інфраструктури в Береславському районі. В обласному центрі через атаки рашистів пошкоджені кілька заводів. Путін наказав Шойгу до жовтня зупинити контрнаступ Збройних сил України. І про це йдеться у щоденному зведенні Інституту вивчення війни. Аналітики пишуть, що для досягнення цієї мети командування російської армії може почати віддавати накази про постійні контратаки, навіть якщо доведеться покласти багато вояків. У звіті Інституту також згадується, що Путін вперше визнав початок українського контрнаступу 9 червня. І тоді він казав, що українські сили не досягнуть значних успіхів через добре підготовлену російську оборону, і що українські війська зазнають великих втрат у особовому складі та техніці. Ще на 2 кілометри посунули окупантів наші захисники на Бахмутському напрямку. Зокрема, українські оборонці тримають під вогневим контролем трасу Бахмут-Горлівка. Про ситуацію на сході України в етері 5-го розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. У смузі відповідальності східного групування військ вдалося зірвати 295 завдань противника. Це і використання безпілотних літальних апаратів та інших, пов'язаних з радіосигналами. Та вдалося звільнити загалом в смузі східного групування військ ще 2 кілометри нашої землі. Наразі так, 3 кілометри залишається до траси Бахмут-Горлівка. Наша артилерія, міномети, безпілотні літальні апарати наносять вогневе ураження по транспорту, який пересувається цією трасою. Ця дорога вже не може бути повністю безпечною, так як це було раніше для окупантів. Тому їм зараз доводиться використовувати інші маршрути для вивезення та підвезення особового складу БК, постачання різного в населений пункт Бахмут та підсилення угруповання на цьому напрямку. Тому зараз ідуть важкі бої, коли вже можна буде говорити про те, що ми дійсно її перерізали, обов'язково повідомимо про це.